от такі злиття парні жіночої та чоловічої енергії всередині однієї людини, як анімус і аніма. І набуття або балансування всіх стихій всередині для того, щоб ми повідкривали шляхи і прийшли к тому, що маніфестуємо. Пентаклі, мечі, жезли. А я води не додавала. Тут просто король води, він не такий конструктивний. Тут це більш таке не дуже конструктивна енергія, тому я королеву води додавала в відео до цього, а короля ні. Ну, будемо вважати, що в імператриці і імператорі є дуже правильно сформовані і дуже гармонійно направлені ці енергії води. І мені тоді хотілося ще додати сили, як туза пентаклів. Воно так виглядає, як туз пентаклів. Ось вона, ця жіноча потоковість. І ось нам буде ще й потокове злиття. Можна зараз стати цим чим купілю або фонтаном і відчути, як ти становишся живою водою, як ти течеш, як ти становишся або струмком, або відразу океаном, або річкою, яку несе потік. Взагалі-то вона не дуже та напрягається. Тут працює рельєф і магнітне гравітаційне поле. Тобто, якщо ти розслабишся і дозволиш життю вести тебе, але ти знаєш, куди ти йдеш, або хоча б що ти хочеш відчувати в кінці цього шляху, коли ти маніфестуєш те, що ти задумав, розслабитися, дозволити всій грі потоку вести тебе, відчуваючи саме туди, куди ти хочеш прийти, ти становишся збалансованим, цільним, могутнім. І тоді простір допомагає. І тоді колеса фортуни, і мріта, ідеальні обставини, ідеальні люди. Те, про що, може, на рівні менталу ти подумати боявся. А тут воно все розкривається, вривається в твоє життя, вчить тебе новому досвіду, стає твоїм талісманом далі на шляху. Включаються махти правосуддя в твоєму житті, жіночна енергія берегіння, єднання двох протилежностей, двох ніг, двох рук, тріумф, багато енергії на нові цілі та нове розкриття себе, потім прискорення, поміч на шляху, проявлення цього в матерії і радість від цього, майстерність і вихід за ті кордони, які були в попередньому періоді, бо ти вже лідер і маєш нові плани, нові шанси на нове життя, таке як ти, нове яскраве, відкрите, анахатне, тому що прийшло час. От то я дала
Що? Трійки. Прийшли трійки. Розкриття. От так от.